Нещодавно в пресі, в соціальних мережах обговорювали історію гомосексуала з Чилі Хуана Карлоса Круза. Його домагався чилійський священник, і цей чоловік зустрівся з папою римським. І після зустрічі він розповів, що під час приватної бесіди папа сказав, що Бог створив і любить геїв такими, якими вони є. Ще раніше папа Франциск в розмові з журналістами сказав, що не вправі засуджувати геїв. Водночас це те, що відбувається зараз в Римі, те, що робить і говорить очільник Святого Престолу. Водночас маємо Україну, де так звана ЛГБТ-спільнота регулярно зіштовхується із суспільним бойкотом. В нас, в суспільстві, прийнято людей таких засуджувати. Чи готові українці прийняти людей іншої сексуальної орієнтації, говоримо сьогодні в програмі «Світло». Мене звати Андрій Андрушків. Як ви знаєте, Україна приєдналася до Женевської конвенції в 2011 році. Там записано про необхідність припинення насильства та порушення прав людини за ознаками сексуальної орієнтації. Тобто це частина нашої державної політики. І проте Женевська конвенція не зупиняє в Україні погроми, тренінгів, публічних дискусій, обговорення книжок, переглядів фільмів, які стосуються теми ЛГБТ. І наші колеги підготували невеличкий сюжет про 4 зірваних події, які стосувалися теми ЛГБТ, які сталися вже цього року і за останній рік. Нормально. Ребята, так а что вы сюда сегодня пришли? Кого вы не пускаете? А на каком канале? Можно, пожалуйста, не снимать? Сейчас без камеры останется. Цель запретить это все движения, ну, гей-парад вот этот. А сегодня будет гей-парад? Ну не гей-парад, а как оно там будет? Собрание. Какую цель вы сегодня здесь все собрались и кто вас собирал? Не допустить однополых браков, отношений в нашем городе и желательно в нашей стране и странах СНГ. Да во всех странах. Меня не пустили сюда на мероприятие, побили. Ага. Кто на тебя напал? Вы будете госпитализировать? Я их не знаю. Приветствуем всех. Вас приветствует организация «Фрикор». Данное мероприятие заканчивается. Извиняемся. Вызывайте, мы сильно против. Мы пришли. Знаете, але там уже будет дискуссия, коли при фронтовому місці, під час війни, ми обсуждаем проблему ЛГБТ, когда у нас недавно был день киборга, у нас каждый день погибшие на фронте, у нас каждый день раненые. А мы обсуждаем проблемы ЛГБТ. Ну, это сами ваша понимаете, это особистая думка. Не очень доречно. Это я харьковчанин, ну все харьковчане, это мнение харьковчан. Я думаю, ну, це думка лише никому. Одного з харків'ян. Будь ласка, покиньте. Я викликаю поліцію. Я представник Національного корпусу в Полтавській області. Саме діємо у Полтаві. Чим займалися сьогодні? Сьогодні ми, як національний корпус, також із небайдужими громадянами, які почули, побачили цю пропаганду у вигляді тренінгу по роботі з ЛГБТ, прийшли і завітали до них на захід. Одна из активистов – это я. Я мать сына гея, причем приемного, которого выгнали. Простите. Люди у нас на фронте воюют, мужики идут на фронт. Оксано, я би хотів, щоб ми почали розмову з вас, тому що ви слідкуєте за тими речами, які відбуваються, і в цей сюжет не потрапили ще там недавня історія в Чернівцях і багато інших. Чи це часті випадки? Чи почастішали вони в останній час? І
як діють правоохоронні органи, тому що бачимо, що це фактично порушення закону дуже часто. Я би сказала, що наразі ситуація дуже погіршилась, загострилась. І, на жаль, правоохоронні органи не реагують достатньо адекватно на це, так, як би цього було потрібно. Як ми бачили, насилля відбувається переважно по відношенню до представників ЛГБТ-спільноти або тих, хто приходить на заходи. І поліція фактично втручається лише тоді, коли відбувається фізичне насильство. Тобто побої чи якісь агресія така от фізична. Якщо це, наприклад, помітно, тому що ми знаємо багато випадків, коли люди були побиті по дорозі з заходів. Тобто вони залишають захід, виходять, там прямують до метро і по дорозі на них нападають. Хто нападає, ми приблизно бачили вже от зараз в сюжеті. Переважно страждають, я би сказала, з того, що ми фіксуємо, насправді жінки, але не завжди. Я би не сказала, що це тільки жінки. Дякую. Україна – це… Ну, якби звично, це традиціоналістська країна. Та? Ми говоримо, що у нас є якісь традиційні цінності, консервативні цінності. Як ви ставитеся до таких історій, коли дуже часто немотивовану агресію прикривають релігійними якимись речами? Той, хто спокусить одного з малих цих, хай би йому повісили жорна на шию і кинули у воду. Ну, чи в море, якщо цитувати писання. І зараз я адресую ці слова на адресу тих, хто, прикриваючи церкву, чинить насильство. Тому що дискредитується сама церква. І потім можна скільки завгодно наводити приклади. Та ні, у нас же є адекватні батюшки, та ні, у нас же є соціальне вчення, та ні, у нас же. Але кажуть, але ж ви іменем церкви б'єте, але ви іменем церкви принижуєте. Це одна проблема. Друга проблема, на яку я хотів би заакцентувати, поки ще свіжі у вухах слухові враження від цього сюжету. Я почув тут кілька маркерів важливих. Я зараз не збираюся засуджувати в цілому праворадикальні течії і рухи, тому що в країні, де йде війна, вони неодмінно виникають, вони все одно будуть затребувані. Це ж як організм, в якому є лейкоцити, є гній, там є щось, і вони взаємодіють. Але в странах СНГ один маркер, який я почув, а не тільки в Україні. Харківчані і другі, як там було, граждані української так само, ми, члени організації такої-то, і небайдужі громадяни. Мені особисто це все відгонить радянським «єсть таке мнєння». І для мене з цього стирчать вуха руського міра. От що хочете зі мною, те і робіть. Через те в цьому сенсі, коли проводився круглий стіл «закон в Росії» чи, можливо, повторення в Україні, люди абсолютно мають рацію. Інше питання, що тут треба… Ну, не з дубцем, і не з фаєром, і не з вибуховим пакетом розбираються в суспільстві з такими питаннями. Тому що тут нашаровується думка церкви. І я думаю, представники церков сьогодні ще багато на цю думку на цей рахунок скажуть, тому що думка церкви є достатньо чітко сформульована як в писанні, так і в традиції. І святий отець Франциск висловлювався, патріарх Філарет висловлювався. Дуже багато людей достатньо чітко з цього приводу висловлювалося. Це одне. А друге є повсякденна практика. Коли гомофобія в суспільстві існує? Звісно, існує. Чи існують сьогодні спроби зробити із ЛГБТ-руху таку агресивну диктаторську меншість? Мені здається, теж існують. І я сьогодні дуже не вітав би з обох боків, щоб церква і прибічники традиційних цінностей кричали «Ви!» там, і далі різна… Гомодиктатуру розганяєте. Купа образливих слів. І точно так само я не буду вітати в жодному разі, коли представники чи ЛГБТ-спільноти, чи будь-хто будуть казати «Ви, попи, ряси понадягали». Я не вітаю жодну з цих крайніх думок. Ми – люди. І дійсно всі створені Богом. І нам дана свобода, даний розум, даний язик, щоб говорити. І розділяти, де є гріх, де є мій особистий вибір, де я можу бути суддею, де мене хтось спитав, як я до цього ставлюся, а де не спитав. Маса аспектів, і треба дуже багато мудрості. Але треба розуміти, що є аспекти так само політичні, громадсько-політичні. Складно все. Дякую дуже. От я би хотів далі продовжити питання до отців. Чому маємо таку достатньо серйозну суспільну агресію? Якщо ми там читаємо, наприклад, апостола Павла, на рядки якого
Дуже часто посилаються люди, які розганяють згадувані тренінги чи маніфестації. То там мужеложці йдуть через кому з перелюбниками. Але ну, я не бачив, щоб громили якісь там бари або ще якісь місця, де можна віддатися перелюбу жодним чином. Чому агресія спрямована саме на цю соціальну групу? На мою думку, хибно казати про сексуальні меншини. Тому що різні надужиття сексуальністю і безвідповідальна сексуальність характерна багатьом людям, і це не залежить від гомосексуальності чи гетеросексуальності. І, направду, коріння ідеології гендерної, яку осудила Всеукраїнська Рада Церков, є насправді збудована як певна доктрина для маргіналізації всіх інакомислячих. Що ви маєте на увазі? Тоталітарного характеру. Що ви маєте на увазі під гендерною ідеологією і як вона маргіналізує інакомислящих? Тому що ну, звично і навіть статистично ЛГБТ – це меншість, ну, достатньо серйозна меншість. Як меншість може впроваджувати якусь диктатуру якогось дискурсу свого? Яка організація користується великими фондами? Уряд України. Уряд України. Так. ЛГБТ також користується великими фондами. Значно меншими, ніж уряд України. Ну, це секрет, таємниця, ми не знаємо. Якщо пригадати, ви праві, що люди, які рознузно ставляться до власної сексуальності безвідповідально, породили, в принципі, саму ідеологію, сам квест за ЛГБТ. Тому що Господь сотворив людину свобідною істотою. Свобода – це є найважливіша риса людської гідності. Проте свобода не є сваволя. Сваволя відрізняється від свободи тим, що свобода є відповідальним ставленням до своїх можливостей. І це є можливість робити добро. Проблема не в тому, не в людях як таких, які можуть мати ті чи інші схильності. Мені, як в'язничному душпастирю, приходиться бачити людей, які вкоїли серйозні кримінальні злочини. Приходячи до них, не несу жодного осуду, не додаю те, що вже зробив суд, те, що зробили люди, те, що вони в своїй власній совісті зробили відносно себе. Основа пенітенціарного душпастирства полягає якраз в наголошенні на людській гідності. І дозвольте мені сказати, що гординя, прайд англійською мовою, в великій мірі вбиває гідність людську. Я хотів би розмежувати ставлення віруючих до людей як грішників, тому що щодо гріха ми є всі злочинці. Угу. Не грає ролі якого характеру, чи це сексуальний гріх, чи це гріх матеріального характеру, крадіжка, чи вбивство проти гріх проти особи. В кожному разі церква каже, що людину не можна вживати, людину не можна використовувати інструментально. І що поняття любов є маніфестацією відданості і дарування, взаємного прийняття одне одним. І тому неможлива маніпуляція зі словами «шлюб» і «людська гідність», яку тихенько підміняють словом «прайд». Маємо історію 20-го століття Української греко-католицької церкви в Україні, яка в підпіллі була, і фактично підпілля, стан підпілля був паливом так само для цієї структури. І загалом Христова церква, там перші три століття, це була достатньо підпільна історія. І оця підпільність, оцей суспільний осуд, державний осуд, він підтримував спільноту. Чи не здається? Ну, тобто, і може складатися враження, що суспільний тиск на ЛГБТ, він так само підтримує ЛГБТ-спільноту, і люди, які хотіли би, щоб там ЛГБТ стало менше в країні, звичним шляхом було би не помічати, а не агресивно протестувати. І так роблять групи, яких ми бачили там в ролику, але так само є і звернення там Всеукраїнської ради церков, які
теж хоч не такі різкі, але теж встановлюють якусь позицію і дистанцію. Хотів би наголосити на тому, що не можна не порівнювати, і навіть от мені не сподобалося відверто про те, що от рядок апостола Павла, першого послання до Корінфян, так процитували, порівнюючи там блудійників, перелюбників, мужеложників разом. Тому що те, що у нас сьогодні відбувається в суспільстві, це не реакція тільки церкви, це реакція, я би сказав, навіть здорових людей здоровим глуздом. Тому що якщо дивитися на проблему або на пропаганду гомосексуалізму в Україні, ми як громадяни, навіть і церковні, і люди, які відвідують церкву, які не відвідують церкву, задаються питанням, а що буде далі? Да? А яка ідея? Яка не тільки тема і ідея? Який сенс в цьому русі? І що воно нам пропонує? Яку воно надасть користь суспільству? Або навпаки, що суспільство, які будуть наслідки? А наслідки нам відомі. В Європі, в країнах і США. От переді мною є статистика того, що люди, які грішать, які блудять, відверто живуть у так званих одностатевих шлюбах, вони на 50% більше хворіють ВІЛ-СНІД. Вони проживають на 8-20 від 8 до 21 року менше проживають своє життя. Це, ну, і взагалі є такий спосіб існування та життя. Він, крім того, що є гріхом, який осуджує і новий заповіт, і старий заповіт, і новий заповіт, ще і, по суті, вбиває людину. А можна уточнення? А як так сталося, що ми така віруюча країна, така монолітно, можна навіть сказати, християнська чи аврамістичних традицій країна, а у нас найпоширеніша епідемія ВІЛ-СНІДу в Європі. Такі побожні, а в кінцевому результаті ВІЛ-СНІД поширюється. Ми говоримо не про побожність і про наслідки побожності, взаємозв'язок побожності і хвороби. Можна дослідити, я ніколи не задавався цим питанням, дослідити, а скільки хворіють, наприклад, християн чи то мусульман ВІЛ-СНІДом. Таких, звісно, такої статистики немає. Але ми говоримо про те, що відверто, ми це розуміємо, як дорослі люди, що це нетрадиційний шлюб, гомосексуальний зв'язок, він поширює не тільки гріх, да, так, маргінальним може для когось показатися, а й поширює хвороби. Ці люди, ну, апріорі, не можуть мати дітей. Від цього шляху государство нічого не отримає. Це люди, яких не будуть бити, і вони будуть просто ходити на роботу і платити податки. Я передам слово Тимуру. Чи слідкували ви за тим, наскільки збільшується кількість ВІЛ-СНІДу через проведення Київ-Прайду? Чи скорочується життя киян через проведення заходів, які ви організовуєте? Насправді, такі дослідження в Україні не проводились, хоча, можливо, це хороша ідея для майбутніх якихось, ну, таких досліджень, проведення їх. Але я хотів би відповісти щодо ВІЛ-епідемії, відповідь. Проблема якраз в тому, що ВІЛ поширюється в гомофобних суспільствах. І якраз одностатеві шлюби, можливість виховувати дітей, бути щасливим, не боятись бути побитим, звільненим, мати можливість отримувати освіту і при цьому бути собою, якраз і зменшує епідемію ВІЛ. Тому що вже давно доведено, що саме стигма і дискримінація є причиною поширення ВІЛ. Тому що людина не може укласти шлюб чи партнерство. І, відповідно, єдине, що і залишається, це реалізація ось цієї базової потреби, сексуальної потреби. Тоді як всі інші речі з її життя виключаються. Тобто я, наприклад, ну, я відкрита людина, в мене є партнер, ми вже разом більше 7 років, і якраз, ну, мене важко звинуватити в якихось, як тут сказали, гуляннях або якось інакше. Але так можу собі дозволити, мабуть, тільки я. Більшість людей в Україні живуть, ЛГБТ-людей, живуть подвійним життям. І тому, ну, єдине, що їм залишається, як я вже сказав, це якраз ця реалізація сексуального базового потягу. Бо більше вони в Україні нічого реалізувати не можуть. Вони не можуть бути зі своїм партнером, вийти в якийсь публічний заклад і не боятися, що їх поб'ють. Вони не можуть розказати про якісь свої власні проблеми на роботі. Ну, і тобто, якраз і стигма, і дискримінація є причиною цієї інфекції. Повертаючись до теми гордості, ну,
Можливо, це таке трактування є, але якби трактування, якщо ми говоримо про марш рівності, про Київ Прайд, гордість полягає в іншому. Гордість полягає в тому, що ЛГБТ-люди не бояться бути собою. Союзники цих людей не бояться заявити про те, що вони їх підтримують. І для них це гордість. Гордість підтримувати суспільство без насилля, гордість підтримувати суспільство без дискримінації, гордість підтримувати суспільство, де люди реалізують свої права. Тут зовсім не про те, що ми там краще всіх, що ми будемо йти, а ви нам всі там, не знаю, поклоняйтеся. Ну, зовсім дискусія не про це. Згадували про вашого партнера. Ви проводили свого часу кілька років тому такий експеримент, намагалися з ним прогулятися по центру Києва за руку. Чим це закінчилося? Ну, це закінчилося, як і більшість публічних івентів, які стосуються теми ЛГБТ, гендерної рівності, це побиття. І, до речі, тут теж цікаво про поліцію. Ми згадували, так, ми писали заяву, нашу справу двічі закривали, двічі через суд ми її відкривали. На той час поліція сказала, що в них недостатньо доказів. Особисто мені один із слідчих говорив про те, що це провокація, що ви ж бачили, що в Росії побили, чого ви не знали, що в Україні поб'ють? На що я відповів, а ви бачили, що в Португалії не побили? Так що я мав знати, що в Україні поб'ють? Зараз ця справа знаходиться в Європейському суді з прав людини. Так як ми знаємо, розгляд таких справ займає близько 6 років, і тому якби ми ще чекаємо. Пане Саїд, наскільки мені відомо, є більше 10 країн в світі, де гомосексуальність є злочином, який карається смертною карою, і переважна більшість з них – це країни мусульманські. Яка позиція вашої спільноти щодо гомосексуалів в Україні? Взагалі, чи гомосексуалів чекають в мечеті? Ну, звісно, що мусульмани України не відповідають за інші країни, їхнє законодавство. В нас своя мусульманська спільнота, своя країна, ми відроджуємо свою релігійність. Якщо ми будемо казати взагалі про іслам, то, звісно, що іслам засуджує нетрадиційні сексуальні стосунки, так само, як засуджує, наприклад, наркоманію, алкоголізм, позашлюбні стосунки. І при цьому іслам проповідує традиційний шлюб, міцні родини, народження дітей. Це те саме, що потребує людство і потребує Україна, перш за все. В нас шалена демографічна криза. В нас смертність більш, ніж народжуваність. І я, коли звертаюся до своїх прихожан, я кажу, укладайте шлюби, народжуйте дітей, нехай Україна відроджується. Ну і, звісно, що хочу сказати, що, наприклад, мусульмани, да, вони... скажімо так, вважають нетрадиційні сексуальні стосунки аморальними, це ж все ж таки посилаючись на священні писання, не лише у старому, новому заповіті, але і у Корані. Нетрадиційні сексуальні стосунки засуджуються. Господь створив чоловіка, чоловіком не лише зі статевими органами чоловічими, але і з певним набором хромосом, чоловічим набором хромосом. А жінок Господь створив жінками не лише з жіночими статевими органами, але і з жіночим набором хромосом. Тобто не лише зовнішнє, але і внутрішнє. Господь створив людину чоловіком і жінкою. І Господь повелів і побажав, щоб саме чоловік і жінка укладали шлюб, щоб саме чоловік і жінка продовжували життя на землі. Це велике призначення для всього людства. І попереджуючи людей, Господь, звертаючись до людей, каже, невже ви ходитимете до чоловіків замість дружин, створених для вас Господом вашим? Тобто мусульмани є консервативними. Звісно, ми не закликаємо в Україні жодним чином, не закликаємо ані до насильства, ані до якихось актів таких от побиттів. Я взагалі впевнений, що мусульман там не було під час цих заходів. Ми робимо свою справу. Якщо ЛГБТ-спільнота проповідує свої погляди, то церкви і релігійні організації так само мають право проповідувати свої погляди, традиційні погляди. Ну, а чи може тоді просто бути якогось статус-кво? Ви собі там, де ви хочете, проповідуєте, а ми собі там, де хочемо, проповідуємо. Ну, а хіба в Україні зараз не так само і робиться? Ніхто ж, жодна з церков, я не бачив, щоб жодна з церков з релігійних організацій закликала до насильства. Ну, я не говорю про насильство. Я думаю, що Оксана мене точно поправить. Але була, наприклад, історія з Стамбульською конвенцією, яка, ну, тобто, де тільки через присутність слова «гендер» була там величезна проблема з цього.
цього всього. І якби Всеукраїнська рада церков ну досить серйозно, я думаю, Оксана продовжить цю історію. Так, Стамбульська конвенція – це конвенція з протидії домашньому насильству. Україна – одна із тих країн, яка, на жаль, лідирує в кількості незафіксованого і зафіксованого домашнього насильства. Україна була однією з тих країн, хто розробляв цю конвенцію, ще починаючи з 2011 року. Величезна робота Ради Європи була про тому, щоб впровадити цю конвенцію і ну, тобто, розробляли закони для її імплементації. Це і гаряча лінія, і робота з поліцією, і шелтери, тобто місця, куди жінка з дітьми може втекти. Це було зупинено Верховною Радою. Наскільки я розумію, ми переслуховували кілька разів виступи депутатів, і вони говорили про традиційні цінності, про християнство, про Раду церков. Рада церков до цього закликала не ратифіковувати конвенцію. Що цікаво, Російська Федерація також закликає не ратифіковувати конвенцію, також її не ратифікувала. Дякую. Отже, бачите, яка штука? От ще я перепрошую. Ви не тих людей зібрали в студії. Ну, а кого треба було збирати? Цих хлопців, які в Чернівцях недавно громили? Вам треба було... Ну, тобто це не те, що я вас як колега-колегу звинувачую, що ви не так програму ведете. Це, ну, метафора. Але все одно. Треба знайти ляльковода тих людей, які організовуються, тому що за ними хтось просто за цими пацанчиками в балаклавах хтось стоїть. Точно так само треба було кликати тих, хто в минулорічний, якщо я нічого не плутаю, Київ Прайд, затисалася група людей, які несли з собою антидержавні лозунги. Все, що треба для масових заворушень. З цього боку антидержавні лозунги, і вони при цьому ЛГБТ, а з цього боку праві хлопці, яким взагалі нічого не треба, у них викид адреналіну юнацького, їм кудись треба його спрямовувати. І хтось собі стриже свої купони, а ми тут сидимо, чемно спілкуємося. Ну, дивіться, ми сидимо, чемно спілкуємося, тому що окрім того, що приховане від нас, що, скоріш за все, ми не будемо знати тих людей, а якщо вони відомі, то вони відомі СБУ. Але ми говоримо про суспільні проблеми, які трапляються в Ужгороді, Чернівцях, Полтаві, Харкові, от на наших очах, і бачимо купу цих речей. У мене тільки коротка репліка, коротке запитання до Оксани. Яким чином легалізація одностатевих шлюбів припинить насилля сімейне? А там не про це була історія. Стамбульська конвенція – це не про одностатеві шлюби. Це, власне, і тут дуже важливо, що, на жаль, була дуже велика дискредитаційна кампанія проти цієї конвенції. Конвенція нічого не говорить про одностатеві шлюби взагалі. Все, що вона міститься, слово «гендер». Сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність – це ті чотири слова, задля яких тільки через чотири слова Всеукраїнська Рада Церков заперечує. Тому що, для прикладу, у Фейсбуці Великобританії є 71 спосіб визначення гендерної ідентичності особи. Науковці казали про так звані 22 способи самоідентифікації щодо гендеру. Для нормальної країни, такої як наша, питання гендерної рівності – це більш-менш питання рівності між статями чоловічою і жіночою. Тобто підміна термінів і понять, маніпуляція цими поняттями створює величезний прес ідеологічний, який в кінці кінців приводить до такого соціального напруження. Якщо б не було такого соціального напруження, праві б не мали б з чого підживлюватися. І створюється властиво це соціальне напруження штучно, за великі дуже фонди. Ми свідомі того. А який у вас бюджет організації, можете сказати? Чи ви не пам'ятаєте? Річний. Просто, щоб ви почули це мільярди. Бюджет нашої організації, боже, ти не пам'ятаєш? Ми просто щороку, у нас вся інформація є на сайті, ви можете зайти в будь-який момент подивитись, але якщо я не помиляюсь, у нас складає на рік трошки більше, ніж 150 тисяч доларів. А можна я теж вклинюсь коротко? Ну, прошу, так, бо я все одно просто хочу. Просто мене тема грантів, вона мене завжди дуже цікавить. Сорі, наприклад, нашої організації бюджет був минулого року 2 мільйони гривень. Ця інформація доступна на нашому сайті. Більше того, там доступно, по яких напрямках ці кошти витрачались і як. Більше того, аудитор фінансовий – це установа незалежна, яка наймається за кошти донора і приходить і перевіряє кожну копійку, кожен документ, кожен акт, кожен рахунок, наскільки це стосувалося реалізації проєкту. Донор точно так контролює кожну копійку. І більше того, з заробітної плати ми сплачуємо всі податки. І більше того, коли приходить валюта з-за кордону, ми подаємо переклад договору в банк і в контролюючі органи, де прописано чітко, на які саме речі будуть витрачені ці кошти і що організація робить за ці кошти. І тут я хочу задати інше питання. Я не бачив жодного фінансового звіту
перевірки аудитора жодної релігійної організації. Колись я проводив моніторинг релігійних організацій і наявності на їхньому сайті фінансових звітів. Таких звітів немає. Як і точно я думаю, так. Ми окрему я програму про це, але просто, так. Чи, ну, просто, щоб закрити питання грантів. Інна, ми коли вас запрошували на програму, колеги-редактори казали, що у вас є якесь питання до представників релігійних організацій, які ви хочете поставити. І це якраз найкраще місце і час. Минулого року була така ініціатива Міністерства охорони здоров'я прибрати низку діагнозів з наказу, який забороняє усиновлення. В тому числі діагнози, пов'язані з трансгендерністю. І, в принципі, з того, що ми знаємо, в міністерстві були готові це прийняти, підписати, але був сильний спротив саме з боку церков проти цього, і, наскільки я знаю, саме щодо трансгендерності. І через це досі цей наказ, він отак от заморожений і не підписаний. От, в принципі, у мене питання, чому? Я скажу своє. Насправді, я зараз сам знаходжуся в процесі формування власної думки щодо питання усиновлення трансгендерами дітей. Якщо виходити з Святого Писання, яке є законом для будь-якого християнина, Бог створив людину чоловіком і жінкою, сьогодні це вже цитували, і трансгендерне втручання є бунтом проти природи з точки зору офіційної доктрини. Чи маю я право засуджувати за це людину, особливо, якщо вона мене про це не спитала? Ні. Більше того, ті люди, які, скоріше за все, йдуть цим шляхом, навряд чи вони є воцерковленими християнами чи, наприклад, мусульманами. Чи варто на них поширювати мій особистий релігійний досвід? У мене зараз немає відповіді на це запитання. Можливо, колеги доповнять. Наскільки я розумію, це питання ставиться до церкви. Церква відповідає про те, що це неможливо, вона проти цього, тому що ми дійсно не маємо доктрини якісь свої, не маємо доктрини офіційні, якісь свої там містечкові, сказали би так. Да? Є доктрина церкви, те, що Господь створив людину, чоловіка Адаму і Єву. Не створив двох Адамів, не двох Єв. Та й не це було створення людей, людей Богом. І була заповідь помножувати, населяти землю так само і після потопу. І ми знаємо наслідки зв'язків там, гомосексуальних, там Содома і Гомори. Місце це сьогодні відомо. Відомо у всьому світі, да? Мертве а море. Це за що знищили Содом і Гомору? Саме за гріх і блуда, і мужеложство. Содоміти саме називається так само і мужеложниками у Святому Письмі. Я думаю, що Реба мене, напевно, може поправить, але наскільки я читав, готуючись до цієї програми, і пророк Ізекіїл пише навіть, що пиха, жадібність, погорда і відкинення руки бідного. Цей Єзекіїл пише про Содом і Гомору, говорить про Содом і Гомору, а не про те, що там були якби ЛГБТ правила бал. Може поправити мене? Ми можемо відкрити книгу Бытіє, Берешит і прочитати на самом деле то, що произошло, коли Божьи ангелы, они пришли для того, чтобы вывести Лота и совершить суд, который Бог определил для Содома и Гоморра. И вот как раз интересно то, что вы говорите, что описание Иезекииля вместе с этой частью истории, там в действительности шла речь именно о содомии, о гомосексуализме. И интересно, что эти, к сожалению, вот такие вот разные явления шли, ну, рука об руку. Чекайте, ну, давайте вот про Содом и Гоморру. Да. Ангелів Божих хотіли піддати насильству шляхом гомосексуального акту. Так, тобто, так причина – насильство, а не гомосексуалізм.
Смотрите, нам нужно смотреть на писание целостным образом. Мы не можем брать какие-то отрывки и просто говорить об этом с точки зрения каких-то отдельных отрывков, выводя доктрину. Нам нужно смотреть на писание цельным образом, и мы увидим там, что в действительности от самого начала, и от сотворения, и дальше, и в Торе, в Законе, и в Танахе, и в Новом Завете – однозначно Божий взгляд на гомосексуализм является взглядом как на грех. И другого варианта по Библии думать об этом нету. И в действительности общество Содома и Гоморры разложилось настолько, что именно уже насилие стало последствием того, что там происходило. И я хочу сказать как раз по этому поводу, что речь не идет же о том, что кто-то имеет право жить, как он хочет. Мы говорим здесь много об этом. Мы говорим свобода выбора, ответственность за то, что делает человек. Но мы говорим о том, что на этом никогда не останавливается. И та же Стамбульская конвенция — это всего лишь начало агрессивного уже такого внедрения в общество, культуры гомосексуализма, в школы, в садики, обучения и так далее. И именно поэтому сейчас, вот на этой ранней стадии, церковь, релігіозні організації, вони виступають проти, щоб не допустити дальнішого розложення. Була ще одна така країна, дуже боролася з гомосексуалізмом, десь от в 30-40-х роках минулого століття в центрі Європи знаходиться Берлін, столиця. Вам не здається, що це якісь такі речі, коли ми говоримо про права людини і тут про якусь там заборону і це все решта? Ні, подождіть секунду. Мені кажеться, що ви немножко передергуєте в тому смислі. Я не передергую, просто навожу аналогію. Извините, да, я просто, що я имею в виду. Потому що, якщо ми зараз почнемо говорити о фашизмі, почнемо говорити о тому, що робив Гітлер і режим того часу, ви знаєте, ми можемо договоритися до дуже багатьох речей. Но с другой стороны, мы можем посмотреть на Польшу, которая находится рядом с нами, как на страну с традиционными ценностями, где люди, скажем, с такой ориентацией, они имеют на это право и несут за это ответственность перед Богом, перед обществом, перед своим здоровьем. Но в обществе именно пропаганда остановлена и не ведется. И мне кажется, что как раз, я прошу прощения, я хочу закончить. И как раз мне кажется, что вот такой вот подход, он в действительности правильный, потому что никто из присутствующих не призывает к насилию, никто из присутствующих не призывает к тому, чтобы там уничтожать и так далее. Здесь говорится о том, что имеет право быть пропагандируемым в обществе, и что с этим обществом будет происходить, если эта пропаганда наберет своих оборотов, как в некоторых странах. Здесь именно об этом идет речь. Стоп. На правах ведучого, ви зараз всі, я дам час видихнути. Тому що якраз про питання, що є пропагандою, як мають ставитися релігійні спільноти, інституції, освітні. Маємо історію, яка трапилася кілька років тому, у Львові маємо її героя Володимира Біглова, який погодився нам її розповісти. Конфлікт тривав навколо скверу, адже одна частина львів'ян і львів'янок хотіли, щоб сквер було знищено на користь так званого припустового місця чи відпустового, а інші боролися за сквер. І, власне, я був на боці тих, хто захищали сквер. Це, як на мене, красиві молоді люди, активні, з власною громадянською позицією. Однак були молоді люди, які виступали проти цієї групи. І от одна студентка цього університету нагуглила багато інформації про мене, виконала журналістську роботу і, власне, знайшла інформацію щодо мого особистого життя. І після цього у неї виникло питання, яке вона поставила у соціальних мережах, чи може така людина вказувати нам, як нам жити, які пам'ятники встановлювати, що робити з нашою територією. Ну і насправді, як на мене, цей невеликий скандал став досить класним іспитом для молодих людей, які навчаються в цьому університеті і ходять до цієї церкви. Певні священники з цієї церкви зайняли цілком конкретну ворожу позицію. Вони дозволяли собі публічні пости, виступи в засобах масової інформації. До мене дійшла навіть новина про те, що в одній з церков недільну проповідь було присвячено мені і тому, як ставитися до людей з такою природою, справжнім християнам і греко-католикам. Але, з іншого боку, особисто я отримав величезну
величезну підтримку від іншого крила греко-католицької церкви. Мені багато писали і дзвонили саме практикуючі священники, які висловлювали свою підтримку, наголошували на тому, що християнство змінюється не роками, а століттями, і що поки що у церкви така позиція, однак ображатися через дії певних її представників не варто. Ну, у мене був такий дуже егоїстичний висновок, адже я працював з церквою, з університетом на там волонтерських засадах дуже багато і надавав послуги безкоштовно або за символічний гонорар. І мені було просто дуже образливо, що коли була потрібна моя підтримка, до мене зверталися, не запитуючи, кого я люблю, з ким сплю, який спосіб життя веду. Однак, коли я став певним опонентом в певній ситуації, це все стало раптом дуже важливо. Але один великий висновок полягає в тому, що церква – це не безіменна інституція, це не інституція без облич. Церква – це завжди люди, і я зробив висновок про те, що, напевно, українську греко-католицьку церкву можна вважати здоровим релігійним середовищем, яке має поліваріативність думок, яке може вести дискусії, яке не є таким архаїчним, закостенілим, є достатньо гнучким. І мені дуже приємно, що в мене з'явилося набагато більше друзів і подруг з університету і з церкви внаслідок цього конфлікту. Внаслідок Євромайдану і Революції Гідності відбулися певні зміни, які є вже незворотніми. Звичайно, зараз в Україні ми бачимо там загострення якихось радикальних настроїв, правих настроїв, але ви візьміть, навіть почитайте студентський журнал Католицького університету. Це журнал, в якому використовують фемінітиви. Це журнал, в якому головною цінністю називають рівність і недискримінацію. Тобто змінилося дуже багато всього. І Україна, слоганом Євромайдану було «Україна – це Європа». Європейські цінності дуже прості, але жити за ними дуже складно. Мені здається, що ми починаємо жити за цими цінностями, починаємо розуміти, що воно таке. Шлях ще тривалий попереду, але я є оптимістом, тому що я вбачаю більше позитивних змін, ніж негативних, які є і нас лякають. Тут є фундаментальна переміна наголосів. Бо наука церкви залишається однаковою, незмінною. Йдеться не про архаїку якусь чи якісь ці речі. Просто наука церкви спирається не на ідеологію, а на певні цінності, які і на смисли, які тривають віками. І церква вчить спокон віку, що це один із чотирьох вчинків, які кличуть про помсту з неба, якщо це є моральний вибір. А саме, чотири таких речі: зумисне людиновбивство, затримання заробітної платні, кривдження вбогих вдів і сиріт і гріх содомський. І в тому сенсі демонстративне пропагування і помноження цього гріха є властиво проблемою і є причиною виникнення напруженості в суспільстві. Можна було би зняти це, якщо б не наполягали на тому, щоб це впроваджувати як норму, яку мають знати уже діти. Дивіться, от в мене уточнююче питання. От дивіться, от всі дослідження, які досліджують українську економіку, кажуть, що у нас велика корупція, через те у нас дуже мало грошей, ми можемо як держава витрачати на бідних вдів і сиріт. І маємо, як церкви, які хочуть звернути увагу на гріх, який ви назвали, проводять там марші за цінності сімейні, і водночас нема жодного маршу проти корупції, де би церкви з хоругвами вийшли і казали, ох, це проклятий гріх, і несли би, фотографії корупціонерів, потім їх там спалювали, анафемствували. Чому така вибірковість? Чому те, що стосується приватної території ліжка для церкви, закритих кімнат, так важливо церкві з цим боротися, аніж те, що стосується спільного блага? Є речі фундаментальні. Це сім'я. Я народився в родині, де батько і матір вже відсвяткували 54 роки шлюбу свого. Серед двох братів. В нашій родині шестеро дітей. Діти постійно невидимим таким локатором стежать за батьками своїми. Їхня кар'єра, все, що доброго або світлого вдасться в їхньому житті, знаходиться на фундаменті взаємної любові між чоловіком і жінкою. І тоді в обміні дарами, які відбуваються і у плідності,
подружнього життя. І саме оскільки атакуються найбільш суттєві, бо родина існує ще раніше, ніж заіснувала церква чи яка-небудь держава. Оскільки атакуються саме фундаментальні речі, то, очевидно, вони викликають і відповідну реакцію. А що стосується корупції, як священик у сповіді, я ніколи не пригадую, щоб комусь злегковажили священики, хто сповідався в таких гріхах. Немає легковажності. Це картається в церквах. Дякую дуже. Роман. Так, насправді дві речі. По-перше, щодо маршів проти корупції. Маршів я дійсно не знаю, але існує заява щонайменше Української греко-католицької церкви, наскільки я пам'ятаю, інших церков, яка дійсно засуджує корупцію. Окремий рік навіть був боротьби з корупцією. Окремий був рік, через те не можна сказати, що церква це замовчує, як церква не замовчує дуже багато інших проблемних речей, але ж ми сьогодні говоримо саме про сексуальні меншини, через те тут, можливо, не треба виходити так далеко за поле. Це одне. Друге, я хотів би процитувати просто людину, яка мене свого часу дуже вразила, і, на жаль, вже зараз немає серед живих. Це старший вже литовський політик Альгірдас Патацкас, який частину свого життя провів у тюрмах, якраз таки за європейське майбутнє своєї країни, за рівність, за європейські цінності. Я буквально за кілька днів до смерті, так клалося, брав у нього інтерв'ю як журналіст. Він мене дуже вразив однією фразою, яку я просто запам'ятав, і далі намагаюся з нею розібратися, просто для себе зрозуміти. Я вже тут казав, що щодо деяких речей я ще формую свою думку. Є думка церкви, як мого наставника, а є моя якась власна. Він сказав таке речення: гендерізм хуже гітлерізму. В цьому місці у мене, знаєте, такі три крапки виникли. А оскільки це людина, яка дуже тісно спілкується з європейською політичною спільнотою, я зрозумів, що він знає більше за мене. Він, можливо, дійсно знає щось, що стоїть другою хвилею. Я не так, щоб хочу прямо, знаєте, виглядати тут як прихильником теорії змови. Я зазвичай сам насміюся так трошки, коли хтось уже зовсім параною вмикає. Але пан Патацкас був для мене авторитетом. І я цю фразу запам'ятав. Я не знаю, що буде, зрештою Бог один святий знає, але хотілося б зберегти всім здоровий глузд. Я не знаю, якщо тут вже пішло цитування, я процитую Девіда Кемерона, який був прем'єр-міністром Великобританії, і саме за його часу були легалізовані одностатеві шлюби в Великобританії, і тоді він сказав дуже чітку, як на мене, зрозумілу думку. Він сказав, що я консерватор, я традиціоналіст, і я виступаю за одностатеві шлюби, тому що саме одностатеві шлюби є визнанням того, що нічого кращого за шлюб не придумали. Якщо є дві людини, хоч вони є одностатеві, які хочуть жити разом, виховувати дітей і підтримувати інститут шлюбу, я хочу це підтримати, і я хочу, щоб це було доступно цим людям. От я, мабуть, на цьому завершу. Оксана. Я би хотіла сказати, що повернутися все-таки до міжнародного права і сказати, що ми зустрічались в історії багато з певними обмеженнями, з якими стикаються ті чи інші групи людей. Церква переживала, різна церква в різні періоди, в різних країнах переживала жахливі обмеження і зараз досі переживає в певних країнах. Так само, як і певні рухи, і певні точки зору. Власне, наша організація, яка сповідує загальні принципи міжнародного права і права людини, виступає за те, за плюралізм, за те, щоб всі мали свою точку зору до моменту, поки ця точка зору не шкодить іншому в розумінні насильства. Не закликає до насильства, не створює насильство. Говорячи сьогодні від церкви, коли ми бачимо, що певні радикальні групи, прикриваючись церкву або використовуючи церкву, вчиняють насильство, чого би я, наприклад, чекала? Щоб церква сказала, що вони засуджують насильство. Що у всіх є своя точка зору, у церкви є своя, у різних церков є свої точки зору. Але насильство неприпустимо, тому що мені здається, що насильство саме по собі також йде в контрадикцію з ученнями церкви. Говорячи, повертаючись до прав, ми будемо захищати всі маргіналізовані групи. Якщо завтра будуть переслідувати церкву, правих, лівих, ще якихось, ми будемо їх захищати. До того моменту, поки ця група не закликає до насильства. ЛГБТ-спільнота в Україні не закликає до насильства. Вони хочуть своїх прав, ми їх захищаємо. Завтра ми будемо захищати інші групи, які дискримінуються. Тому що права людини для всіх. І це найкраще, що створило людство. Дякую дуже. Прошу. Я думаю, что в действительности все здесь присутствующие, да и все люди этой страны, они хотят, чтобы у нас было хорошее общество. И общество свободное, в хорошем смысле этого слова. И мы хотим все хорошего будущего для наших детей. Но вы знаете, так в действительности сама природа и, как мы видим, творение и Бог задумал, чтобы была семья,
мужчина, женщина, там воспитывались дети. Я думаю, что лучшее общество – это то, где в действительности семейные ценности не являются основанием, где дети воспитываются в полноценных семьях и где нету пропаганды на разных уровнях именно ну, вот таких вот ценностей, навязывания, скажем, гомосексуализма как обратная реакция. Потому что если говорить о свободной воле человека, его ответственности, это один разговор. Но совсем другой разговор, когда речь идет о том, что должно быть принято обществом и каким это общество впоследствии станет через какие-то годы. Потому что ну, мы знаем, что большой путь, он начинается с маленьких шагов. И сегодня эта конвенция, к сожалению, могла бы стать таким маленьким шагом, который бы дальше дала возможность развивать именно то, против чего выступают многие здесь присутствующие. Поэтому я, конечно, как и все мы, хотел бы жить в нормальном обществе, чтобы наши дети, они воспитывались в нормальных семьях, ходили в нормальную школу, и чтобы у этой страны было хорошее будущее. Дуже дякую всім. Це важлива для нас програма була, тому що важливо ці речі проговорювати, важливо, як мінімум, показати всьому суспільству, що за цим столом можуть бути люди, які мають діаметрально протилежні точки зору, але не кидаються один на одного. Перцевий балончик ніхто за годину не дістав, не бризнув один одному. В очі нас ніхто не розганяє. Тому я на завершення, звертаючись до наших глядачів, хочу закликати до того, що ми різні і нас дуже багато різних в цій країні. І ми можемо творити правила для себе, для своєї сім'ї, для своєї спільноти. Але завжди повинні пам'ятати, що є хтось теж інший, який потребує уваги, потребує захисту і не потребує нашої агресії. Це була програма «Світло». Дякую, що були з нами на Суспільному.